Можна тут що хочеш знімати. Голівудські фільми, така територія. Читав. Читав в одному виданні, яке ніколи не брешеш, тут будуть знімати Великого Гетсбі продовження. Так що люди, чекайте, там вже... Навіть Ді Капріо здивувався. Так, да, з Ді Капріо здивувався, він був... І Оскар не отримав. Оскар. Зато став народним актором Челябинська. Ну, не в тому діло, що він погодився, якщо йому буде така пропозиція, от, щоб зніматися в другій частині Великого Гетсбі в маєтку. А це що за фігня там? Ну, треба вбити по-любому. Треба закидати фотки на панорамі. На що? Панорамі. Ну, знаєш? Ні. Гугловський сервіс. Якщо ти нажимаєш на... Ну, заходиш на Google Maps. Ну. Нажимаєш фотографії, і там... На кожну територію, типу, фотографії вискакують. А? О. Такі штуки кумедні. Всьому цьому. Ця фішка називається панорамі. Люди відпочивають. Реально велика територія, обійти це все, не замучившись. Не, не можна. Ніхто не чекав. Ніхто не чекав, що воно таке велике. А так ходиш і слухаєш. Боже, яке воно велике, коли воно вже кінчиться в одні будинки. Не встигли доробити. Покидали, як є. Покидали. Можна плиточку забрати з собою на балкон поставити. З Межигір'я, так? Ну, треба щось поменше. Кусочок якийсь. Що? Щось мали будувати чи що? Ну, коротше, не встигли, взагалі не ясно, що це за цей. Що це за будівля? Що це? Є на велосипедісти. Машини їздять? Може хазяїн був? Самооборона. На сяйника, може, вернувся? Ні, вона стояла там, на тисті була самооборона. А це, по-моєму, ми до гольфа прийшли. Ні, гольф там. А, гольф не тут. Коротше, десь як показує, то оця штучка, там, де ми зараз тут ходимо, вона таку вузенька. Ага. А далі ось така штучка. Ось. А, там. Три рази більше, ніж оце, що ми пройшли. Ага. Вон конка вже. А може боль. Так, всі мужики заходять, як тут будували. Да. Досвіду набратися. Да. Йдемо глянемо, що там. Може то вже. Та ні. Не схоже. Щось неясно. Торговий центр. Виставковий. Виставковий центр. Щоб його тут ці батони, оці медалі, no. Ці всі штуки. Такі справи. Дуже неясно, що тут мало бути. От. Ну, коротше, дивна річ. Однозначно. Дуже
велика будівля.